Вітаю, друзі, на суспільному програмі «Тема дня Крим». Сьогодні її для вас проведу я, ведуча Лариса Волошина. 15 січня президент Росії Володимир Путін виступив з щорічним посланням до федерального зібрання. Захід тривав більше години. На ньому Путін анонсував зміни у соціальних та економічних сферах, а також запропонував змінити російську конституцію. Про які саме зміни йде мова, які цілі переслідує російське керівництво, а також які наслідки це буде мати для Криму, ми поговоримо з нашими гостями. Сьогодні в нашій студії голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров, а трошки пізніше до нас доєднається російський політичний аналітик Андрій Піатковський. Вітаю вас, пане Рифат. Добрий вечір. От я розумію, що ви ознайомилися з цими змінами. І на ваш погляд, до чого все це? Навіщо Путін запропонував зміну Конституції і нібито навіть послаблення президентської вертикалі? Я скажу перед тим одне речення, як взагалі була поставлена структура його послання. І він дійсно послав всю Росію, так? Воно було з двох частин. Перший, він підмаслив суспільству деякі сфери, хоча аналітики кажуть про те, що там нічого такого кардинального, позитивного немає, але соціальне питання, він сказав, де там, де, я не знаю, там класні керівники, там десь там харчування дітей в школах і таке інше, трошки про пенсії сказав, все це. А потім перейшов до другої частини, і це було головне, для чого він вийшов от перед тим російським політикумом. Путін не став чекати вже 2024 року. Він зараз вже просто вибудовує ту конструкцію російської влади, яку скоро зальють бетоном у вигляді референдуму чи опитування, а можливо і напряму будуть приймати голосування і в Державній Думі, і в Раді Федерації. Путін готує собі таке дуже укріплене місце, це як, знаєте, такому крепості він буде сидіти, вже, можливо, він не буде президентом називатися, але він буде головним в Росії. І так буде до самої його смерті, по крайній мірі, за його задумом. Ну, от, за думкою директора Інституту національної політики Юрія Шуліпи, про це він написав в своєму Фейсбуці, що анонсовані в Конституцію зміни, далі я цитую, мають забезпечити керований транзит як своєї персональної, так і колективної влади від квазізбиральної моделі до довічного самопризначення, а також забезпечити Путіну відхід від міжнародної правової відповідальності за численні міжнародні військові та терористичні злочини в інших країнах. От, пане Рифате, от ця думка, там же є одна з цитат, полягає в тому, одне з таких лейтмотивів всього цього послання полягає в тому, щоб закріпити в Конституції, в принципі, остаточний відхід від міжнародного права. Я хочу, щоб ми зараз подивилися цитату. Путін сказав, що Росія може залишитися Росією тільки як суверенна держава. Суверенітет народу повинен бути повним. Прийшов час внести до основного закону країни положення, за якими російське законодавство є в пріоритеті. Міжнародні норми не повинні їй суперечити. От, на ваш погляд, от ця думка, от про що це? Це говорить про те, що Путін, укріплюючи свою особисту і своєї команди, тут ви абсолютно праві, і він залучає до цієї команди і нових, більш молодих людей. Скажімо, сьогодні вже було подання на нового прокурора, це достатньо молода людина, але це не означає, що Чайка, який до сьогодні був прокурором, що він буде викинутий на узбіччя. Ні, йому обов'язково знайдуть якесь місце, він укріплює, значить, навколо себе всю цю команду, але цього недостатньо, якщо Росія буде і далі імплементованою хоча б на цьому рівні, якою вона сьогодні є, таку, знаєте, міжнародну правову систему взаємовідносин між державами. Путін має
певній мірі ізолювати Росію від міжнародного права. І вони і там є. Я сьогодні дивився, вже, до речі, на сайті Державної думи є проєкт тих змін, які пропонує власне Путін. Це виглядає дуже смішно, бо вони днями вже створили комісію. Комісія ще не зібралася, але проєкт вже сьогодні зареєстрований. Там в цій комісії якісь дивні люди, там гімнастки, там Це, цирк з знаєте, конями. якщо ви якісь. пам'ятаєте, в Криму одразу після того російської окупації, вони також для прийняття нової Конституції Криму, вони створили комісію з місцевих колаборантів, яка збиралася двічі. Першого разу, щоб обрати собі голову, а другого разу, щоб ухвалити той текст, який вони отримали з Москви. Так і сьогодні, тепер повертаємося, що відбувається у Москві. І от в цьому тексті дуже чітко говориться про те, що Росія не буде заключати міжнародні договори, якщо вони протирічать Конституції України, а в тих випадках, де вона заключила, якщо якісь міжнародні органи будуть приймати рішення, що протирічать конституційним нормам Росії, а я вам нагадаю, один із міждержавних органів – це Міжнародний суд ООН, який прийняв рішення щодо меджлісу кримськотатарського народу і зобов'язав Росію, щоб негайно відмінити заборону на діяльність меджлісу і дозволити мені, пану Мустафі, моїм колегам свободно, вільно в'їжджати і виїжджати з Криму. Тобто вони за собою залишають право не виконувати ці рішення. Я хочу сказати, я про це вже говорив в деяких інтерв'ю, Путін зараз вже, знаєте, надав такого дуже такого голосного і публічного ляпасу таким міжнародним політикам, як Макрон і інші президенти, які впевнені, що їм достатньо лише втягнути Путіна до діалогу і все буде вирішувати само по собі. Не буде. Ну тут одразу згадуються ті підстави формальні, які називалися для повернення російської делегації в Парі, попри те, що Росія не виконала жодних з вимог. А там вимога була якраз якась Ви ж пам'ятаєте, що це був виступ Макрона якраз той день, коли приймалося рішення. Тому я згадую Макрона. Не тому, що мені хочеться когось образити. Я просто хочу, щоб вже деякі політики, і в першу чергу президент Франції, вони публічно визнали свою поразку і свою відповідальність перед світом, бо вони своїми такими, знаєте, постійними намаганнями умаслити Путіна, вони просто підривають мир, і це може вибухнути в будь-який момент. Виглядає, вся ця історія виглядає як постановка. 15 січня послання. Одразу ж ввечері уряд Медведєва йде у відставку. 16-го призначають Михайла Мішустіна. І найпопулярніший в той момент запит в Гуглі був, хто такий Мішустін. Ніхто навіть не розумів, хто це, звідки взялася ця людина. І, тобто, це піддавки, ми розуміємо. Але і західні політики, ви вже сказали, Макрон, і не тільки Макрон, велика кількість людей лобіювали діалог з Росією саме через те, що це єдина можливість забезпечити її громадянам захист міжнародних правових інституцій. І от зараз це знаєте, таке глобальне «ой». Ну не вийшло, от Путін щось зробив. На ваш погляд, чи будуть вчинені якісь дії в тому ж самому Парі? Я думаю, що такого ще публічного «ой», хоча б, щоб просто задумалися, поки немає. Путін буквально днями їде в Тель-Авів, або Єрусалим, вибачте, да. І там, де буде музеї Холокосту і Ашвада, будуть такі меморіальні заходи, присвячені 75-річчю звільнення лагеря Аушвіц в Польщі. І туди вже деякі президенти, зокрема Польщі, вони відмовилися їхати. Але Путін зараз намагається максимально залучити всіх більш-менш помітних політиків, включаючи світових лідерів, на військовий парад, який буде 9 травня. Отже, я поки не бачу, щоб і ці останні події, які відбуваються з реформацією під Путіна влади в Росії, щоб вони якимсь чином змусили задуматися
ну, хоча б тих же європейських лідерів. Такого я ще не бачу. От ми бачимо, що насправді те, що відбувається, попри те, що немає гучних заяв того ж самого Пар'є щодо цього рішення, але є заяви, є демарші з боку Польщі, є демарші з боку так званої Балтійської групи плюс друзів України, яка якраз наполягає на тому, та ж сама президент Естонії, на тому, що Крим є українська територія, і відмовляються навіть на символічне визнання будь-якої російської приналежності Криму. Чи не здається вам, що така поведінка Путіна зухвала щодо міжнародного права і саме місця Криму в цьому міжнародному праві призводить до того, що відбувається певний розкол в Європі? Так, і Путін дуже сприяє цьому. Ну, взагалі, це російський план. Я вчора дивився деякі фотосвітлини, вони збиралися, Боже мій, дай Боже пам'яті, де вони вчора збиралися, вирішували судьбу Лівії. І, знаєте, така фотосвітлина, де Путін, Меркель, Макрон, десь, здається, Ердоган, і вони, знаєте, так близько лбами майже сидять і щось вирішують. І в мене такий шок від того, що зрозуміло, що вирішення цих питань миру в будь-якій країні, поки Путін не відвів свої війська з України, це є просто ілюзією. І це з боку Путіна, да і взагалі всіх світових лідерів, це імітація процесу. Ми сьогодні зустрічалися з послом. Зрозуміло, в нас на зв'язку вже зірвався Андрій Піанковський. Зараз ми ще... Поки він з'явиться, я скажу, що ми сьогодні зустрічалися в Меджлісі з новопризначеним послом Естонської Республіки в Україні, і ми дуже довго і детально обговорювали всі ці питання і особливу роль Балтійських країн і Польщі для того, щоб не дати Путіну взагалі до кінця розколоти Європу. З нами на зв'язку, знову зірвався Андрій Піанковський, з нами зараз наші режисери таки наберуть Андрія Піанковського, і ми обговоримо, почуємо його думку щодо подальшої долі міжнародного права Росії і Криму в контексті подання. Я хочу ще спитати вас, пане Рефате, про такий момент – українська реакція. Чи бачите ви достойну реакцію на ті загрози, які є? Загроза розколу, наприклад, такої правової позиції одних європейських країн і інших. Загроза оцього транзиту влади, де Путін буде вічним, а відповідно проблема Крима буде, поки він живий. Оці питання про те, що Росія виходить з системи міжнародного права і фактично українські громадяни, які знаходяться в окупації, невідомо тепер, як вони будуть отримувати підтримку міжнародної спільноти. Чи Україна достатньо реагує на те, що відбулося? Я тут буду чесним. Наша млява позиція... Є Андрій Піанковський, мы поговорим. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Добрый день. Добрый день. Вот мы обговариваем с Рифатом Чубаровым послание Путина в Федеральном собрании, и это стало таким определенным шоком. Заговорили о транзите власти, вернее, о том, что Путин решил вот таким образом проблему 24 года, то есть большинство российских экспертов говорит о том, что Путин решил переформатировать власть и остаться уже в другом качестве, таким вечным правителем России. Но вы в своей статье для «Нового времени» написали о том, что, я цитирую, «меня настораживает стремительность изменений. Все указывает на то, что в июне-июле он решится на серьезную эскалацию и в Украине, и в Европе». Андрей Андреевич, почему вы пришли к такому выводу? Во-первых, я абсолютно не согласен был с большинством экспертов и российских. А что тут в Америке творится, это вы представить не можете, уровень этих полезных буржуазных идиотов. Тут они все говорят о переходе к парламентской республике, что Путин решил поделиться своими полномочиями с парламентом, Советом Федерации и так далее. Я оказался прав, и это подтвердил сам Путин несколько часов назад. Он буквально под мою диктовку предложил поправку Конституции к ключевой статье, пункт 3, 81, она теперь звучит так. Ни одно лицо не может занимать пост президента Российской Федерации более 2 сроков. Точка.
убрано слово «подряд». Казалось бы, он пошел навстречу демократической общественности, ведь вся манипуляция этим словечком позволила его пойти и на третий, и на четвертый срок. Но в 24 году это слово ему мешает. Нельзя идти третий раз подряд. Он его убирает, и пойдет снова, подаст свои заявления на выборы. Когда несознательные граждане скажут, ну смотрите, в Конституции написано не более 2 сроков, а этот плешивый уже 5-й раз лезет. Его юристы объяснят, что то было по старой Конституции, а сейчас действует новая Конституция. По старой Конституции, да, вы его избирали 4 раза, а по новой Конституции нельзя больше 2 сроков подряд. Вот вы его и выберете в 24 году и в 30-м, а в 36-м уже 90 годков ему стукнет, там посмотрим. И вот он сегодня именно этот текст внес. Так что он остается пожизненным президентом, никаких ебалсы не будет казахских, как об этом все там говорят в Москве. Тем более, смотрите, он резко увеличивает свои полномочия до беспрецедентного. Он вписал право в любой момент снимать судей Конституционного и Верховного суда. Что он это старается для какого-то дяди, которому он все это отдаст, а пойдет в какие-то ебалсы. Это раз. Второе, вопрос у вас прозвучал, он буквально сегодня вопиет в воздухе в Москве. Зачем тогда, если эта проблема, у него действительно возникла с этим словечком подряд проблема в 24-м, он ее снимает. Почему в 2020 году? И почему с такой бешеной скоростью? Действительно, ведь еще вчера даже говорили, нет, в мае проведем референдум, сегодня говорят в апреле и так далее. Ну, я и до этих изменений говорил, что Путин и окружающая его группа, они твердо намерены, нацелены на реванш за проигранную Третью мировую холодную войну и ведут фактически гибридную войну с Западом. Они все время подчеркивали, с 2014 года, это мы не с Украиной какой-то воюем, это мы с Америкой воюем на территории Украины. После вот это всенародное одобрение Путина, оно совпадает с бешеным победобесием. В мае это будет совместно иметь смысл такой коронации на какие-то подвиги. Андрей Андреевич, я хотела уточнить у вас. Исходя из того, что вы говорите, вот все эти повышения материнских капиталов, пенсий, о чем говорил Путин, как о заботе, это такая попытка подкупить избирателей? Да. Ваши дети нищих будут получать горячие завтраки в школе, а за это я пойду на мировую войну Там с есть Западом. еще один момент. Примерно такую сделку он российскому плебсу предлагает. Там есть еще один момент, я хочу, чтобы вы это прокомментировали. Вот в этих документах, которые уже опубликованы, говорится о том, что президентом Российской Федерации не может быть человек, который имел другое гражданство, кроме, то есть принадлежал к другой стране, кроме тех территорий и стран, которые вошли в состав Российской Федерации. Означает ли это, что Российская Федерация собирается включить в свой состав некие страны? Ну, не только это, а вся риторика. Вы смотрите иногда российский канал, об этом вопиет вся российская пропаганда. Ведь в своей знаменитой речи в 2014 году, я назвал ее судетской речью, крымская речь, он полностью повторил все мемы Гитлера. Мы разделенный народ, мы должны собрать утраченные территории и так далее. Это было заявлено. Русский мир, а что такое русский мир, как не восстановление Русской империи? Он немного получил по зубам в Украине, сорвался план Новороссии. Поэтому вся эта операция как бы затормозилась на несколько лет. А сейчас он полностью удовлетворен сегодняшней украинской властью. Она юридически расписалась в том, что она согласна с путинской интерпретацией Минских соглашений и будет воссоединяться с ОРДО. То есть легализует вот этот военно-террористический плацдарм на территории Украины с 2 военными корпусами. Вот это завершение этой операции назначено на апрель. В апреле Зеленского вызывают на 2-ю стрелку
где, ну, вы же видели уже в Париже, Макрон полностью играл на стороне Путина, а Меркель старалась сохранить какое-то достоинство и баланс. А теперь мы видели, как Меркель практически голая выскочила на мороз, приветствовать машину дорогого Володи, то есть в каком лагере Меркель, это все известно. И вот такой обвал международной поддержки Украины, он не случайен. Я 1000 раз повторял, что Запад никогда не будет более проукраинским, чем само украинское руководство. Поэтому вот первая операция, зачистка славянского тыла Украины и Белоруссии, намечена на апрель-май, а дальше нужно ковать железо пока горячо, пока Трампушка в Белом доме. А что такое НАТО? НАТО – это готовность выполнять обязательства по 5 статье НАТО коллективной безопасности. Трампа никогда не будет их выполнять. Спасибо большое, Андрей Андреевич. С нами на связи был Андрей Пианковский, российский политический аналитик и Спасибо, до публицист. Ми повертаємося до бесіди з Рифатом Чубаровим. Ну, от, пане Рифате, от такий прогноз про те, що, по-перше, цей поспіх є дуже дивним. По-друге, ну, цілком зрозумілі агресивні наміри. Про них все просто кричить і в самій промові, і в документах, які є. Чи поділяєте ви цю думку? От саме цей агресивний лякає характер? співпадіння майже одних і тих же прогнозів, які останнім часом я помічаю у багатьох аналітиків і, скажімо, в себе також. Да? Співпадіння майже повне таке. І от буквально і те, що ми сьогодні говорили з послом Естонії, те, що ми говоримо з іншими дипломатами іноземними, які акредитовані в Україні, нам здається, що Путін дійсно дуже поспішає, і в нього, знаєте, є певні етапи, без одних, які наступні не можуть, ну скажімо, бути зреалізованими. І 9 травня, і те, що назвав Андрій Піанковський побєдобєсієм, це не просто якийсь етап для Путіна, це є в нього намагання залучити якомога більш таких помітних світових політиків, і їхній приїзд і участь в тому військовому параді, це для нього буде в певній мірі для Путіна означати як індульгенція на подальші його злочині. Я сьогодні сказав таке, що для мене, от якщо йому вдасться зреалізувати хоча б в якійсь значній мірі той план, який в нього є з 9 травня в Москві, то це для нього буде на рівні Сочинської олімпіади у 2014 році, після якої він пішов військовим вторгненням на територію України. Я не виключаю ситуацію, а тепер дивіться, дійсно, і він говорив, Андрій, про це, зараз не виключається, що вже в квітні будуть розглядатися ці пропозиції. Потім в травні оці події по шануванню не тих, хто переміг нацизм, а шанування це буде НКВДістів, сьогоднішніх чекістів, Путіна. І потім, можливо, йому вже на деякий момент деморалізованій Європі, йому не буде потрібно якимсь чином приховувати свої подальші плани. Він може зробити подальший крок, який буде означати анексію чогось. Чогось тут треба подумати. Ну, от Андрій Піанковський сказав дуже цікаву фразу, що на Заході ніхто не буде так боротися за Україну, як самі українці. Тобто українці в першу чергу мають бути в цій боротьбі. І я вже почав якраз до того, пам'ятаєте, що я сказав? Я сказав, що така млява позиція України, і якраз і той момент включився Андрій, от така млява позиція України на на міжнародному майданчику, воно з одного боку стимулює тих, хто вже став на шлях зради Україні, і воно лякає сьогоднішніх наших ще прихильників. Тобто млява позиція України – це є фактор, який деморалізує Європу. Я хотіла спитати вашу думку щодо поздоровлення президентом Зеленським, президента Путіна з новорічними святами. Оцей жест можна, наприклад, говорити,
що деокупація Донбасу потребує якогось пом'якшення риторики, що не загострює та офіційна позиція, чому на міжнародних майданчиках зараз Росія не називається окупантом Донбасу. І Володимир Зеленський особисто на зустрічі в нормандському форматі сказав, що Путін впливає на ту сторону. Тобто він якось так висловився, мовляв, не Росія посередника, не сторона конфлікту, але питання окупації Криму і спроби анексії Криму неможливо заперечувати. І ось президент країни, у якій окупована і анексована частина території, дзвонить і поздоровляє. Чи є це мляво, на ваш погляд? Чи все ж таки це такі вже певні прямі жести, які говорять про те, що від Криму відступають? Я скажу тут чесно, сам факт поздоровлення президентом України, президента країни-агресора я сприйняв на такому дуже глибоко особистому рівні, і в мене були такі відчуття. Я одразу згадую маму, 85-86 рік, вона там, я її не бачу. Вона боїться виїхати, бо впевнена, що її назад не допустять. Я згадую багатьох людей, які по 17-20 років. А сьогодні я їхав до вас, мені потелефонував один з відомих наших адвокатів, я поки прізвище політв'язня не буду називати, він не є кримським татарином, якого заарештували, в нього там дружина, кримська татарка, вагітна. І сьогодні йому там за стінках ФСБ поставили умову, він встиг це передати адвокату. Вчора це йому поставили умову, що або він визнає, що він є українським диверсантом, і він спрямований туди державою України, щоб здійснити теракт, або його дружина може не народити. От як в таких випадках, що президент ще поздравляв Путіна? Цікава така паралель, коли на державному рівні вже не проголошується, що Путін є якраз очільником країни-терориста і країни-диверсанта, а тут Слухайте, якраз мільйони ж людей страждають. Це я тільки ми зараз з вами згадали окупований Крим. Ми про це можемо говорити годинами. Хай мене вибачать і кримські татари в першу чергу. Але дивіться, але ж мільйони людей, які розтеклися по всьому світу з Донбасу, і люди без житла, без роботи, тисячі вбитих. І за це поздоровляти бандита, який це зробив? Ну і ми бачимо, що російський план Росії не припиняє свої плани. І вже в нових документах, які запропоновані Володимиром Путіним, згадуються країни доєднані до Російської Федерації. Цікаво, про які країни мова. Ну що ж, подякуємо нашому гостю. І в студії, я нагадаю, що в студії з вами була Лариса Волошина, у мене в гостях був голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. І перед тим, як передати слово новинам, я хочу ще раз нагадати вам підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці, відвідувати сайт Суспільного телебачення, щоб завжди бути в курсі подій в Україні, а особливо в Криму. На все добре.